З понеділка по четвер. Суспільно важливий проєкт на 1+1 Україна. Продовження історії гарему. Я привезла нову жінку. Хто з жінок чекає на дитину? Ви будете просто шоковані. Тут вже така історія закручується. Є реальність, а є фантазії. Відшукати біологічного батька та відкрити таємницю завдовжки у 35 років. Сор із ізби не виносимо. Хочеться таємницю дізнатися. Це дуже страшно. Зупинити багаторічну ворожнечу між братом та сестрою. Били брата пляшкою по голові? Ваші адвокати вас дурять. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Прем'єра з понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.